Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш рівень А2. І відповідно у нас сторіночка буде в PDF-ці 188, капіталь 9, як ви бачите, ідеї та продукти. Ось куди ми з вами аж зайшли. Відповідно, завдання у нас наступне. Гайда. Телефоніран 13. Які фрази підходять? Ну, давайте з вами ми подивимось на це. Sie können auch weitere Wendungen ergänzen. Ви також можете додати інші фрази. Працюйте в парі і порівняйте ваші результати з іншими учасниками курсу. Поїхали. Ось це у нас вже забрали. Чому? Sie möchten jemanden sprechen. Ви б хотіли із кимось поговорити і Sie eröffnen das Gespräch. Ви відкриваєте розмову. Як? Давайте на це подивимось. Es geht Це йдеться про. Йдеться про якийсь ein neues Projekt. Я хотів би поговорити, приміром, із пані Клянь, будь ласка. Чи маєте ви час у середу об 11 годині? Дякую за вашу допомогу. Будь ласка, передайте пані Клянь, що я дзвонив, і чи не могли б ви сказати пані Клянь передзвонити мені? Тепер. Чи можете ви зв'язати мене з пані Шварц? Наш копіювальна машина, щось таке, зламалася. Терміново потрібен механік, спеціаліст. Я хотів би домовитися про зустріч, vereinbaren, домовитися, коли мали б ви час до послухачки, почуємося. Чи підходить вам середа? Добрий день, пан Мюллер, Макс Мюллер. Тут, як вони пропонують розсортувати? Дивіться, варіанти можливі, але вони вважають, що це ліпше. Ось спочатку у нас буде ось в одиничці, бачите, двієчка. О, тут ще є. Ух ти, ух ти, ух ти. Треба його так от трошки зменшувати. Коли ти бачиш всю сторінку, то куль виходить. Я? А ну давайте подивимося третє. Що там в третьому? Зараз я подивлюся і збільшую вам. Так, ви б хотіли залишити повідомлення hinterlassen. Четверте, ви називаєте причину дзвінка. Sie nennen den Grund des Anrufs. П'яте, ви б хотіли домовитися про зустріч. І шосте, ви завершуєте розмову. Добре, давайте ось це бачите. Sie nennen den Grund des Anrufs. Я хочу на цьому рівні B1, що у нас буде. Я ж виділяю під нього 3 місяці. B2 буде вже навесні. 3 місяці, ну десь так. І я б хотіла ґрунтовно пройти по граматиці B1, щоб ви оце розуміли, чому. Тому що коли у вас будуть шпрахклуби, приміром, або ви захочете здати іспит B1 шпрахен, то щоб ви вже орієнтувалися в цій граматиці не по посібнику, а так, як воно треба. Вже із пам'яті брали по наїті. Так, що вони пропонують в першому? Ось воно. Я б хотів. Guten Tag, Макс Мюллер hier. Добрий день, пан Мюллер тут. Ich möchte bitte Frau Klein sprechen. Wie können Sie mich mit Frau Schwarz verbinden? Третьому. Третє, четверте, п'яте і шосте. Бачите, перше, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Якщо у добрий день це ви відкриваєте розмову, тобто ви робите eröffnen, в другому ви б хотіли з кимось поговорити, тому ви кажете, з ким ви б хотіли поговорити. В третьому у нас Nachricht lassen, ми залишаємо повідомлення. Відповідно, bitte richten Sie Frau Klein aus, dass ich angerufen habe. Könnten Sie Frau Klein sagen, dass sie mich zurückrufen soll? Потім в четвертому Sie nennen den Grund, називаєте, чому дзвоните. Es geht щось там, ein neues Projekt, або unser Kopierer ist kaputt. Wir brauchen dringend einen Monteur. В п'ятому, відповідно, а що в п'ятому? Sie möchten einen Termin vereinbaren, призначити зустріч. Значить, так і кажете. Ich möchte einen Termin vereinbaren. Wann hätten Sie Zeit? Hätten Sie am Mittwoch um 11 Uhr Zeit? Passt es Ihnen am Mittwoch?
І в шостому, коли ви завершуєте beenden das Gespräch, ви кажете vielen Dank für Ihr Interesse, наприклад, auf Wiederhören, ja? Так, цікаво. Дивимося B. Що вони хочуть тут в B? Я зараз збільшу вам з постійним знаком діти цю чорну штучку. Так, поїхали. Зробіть два телефонних дзвінки. Використайте фрази із справи А. Ви б хотіли поговорити з паном пані Мюлле, його її немає, і попросіть передзвонити. Bitten Sie Rückruf. Bitten попросіть про. Друге, ви бажаєте зустрічі з пані Рот, ви бажаєте представити ідею проєкту. Зазвичай тут є байшпіль, але байшпіля немає, типу візьміть якусь фразу звідси. Добре, хай буде так. 14. Умфраги, опитування фірми, компаній. Проведіть опитування на тему компаній. Попрацюйте в групі, а потім презентуйте свої результати, ергенісе. Вельхедочен фірмен кенен зі, які німецькі компанії ви знаєте, які продукти спадають вам на думку, коли ви думаєте про Швейцарію. Вас зіндгроси, які великі найбільші компанії у вашій країні, яких виробників спортивних товарів ви знаєте. Чудово! Я вас попрошу, зверніть увагу, те, що я викладаю на YouTube, те, що я вам читаю ці всі курси, ми з вами будемо доходити до бідного. Ми будемо з вами робити аж до С2 включно. Тому, якщо у вас виникають дірки, це дуже погано. Ці дірки, ось ви бачите, що в курсі А2 я спочатку даю граматичний урок, потім я даю цей розмовний, потім в кінці нас ще будуть, боже мій, курси по читанню, по розпізнаванні мовного потоку носіїв, я читацькі клуби. Ніяких дірок ви не маєте права морального допустити, бо я б'юся з вами кожен день. Ви дивіться, як ми працюємо. Якщо ви не розумієте десь граматику, ви десь упустили. 22 квітня ми з вами зробили А1. Тепер ми з вами заробимо А2, і в листопаді ми заходимо в Б1. Це дуже інтенсивні курси. Курси, які повільні. Я вам показала перший урок, я вже виставила на YouTube в відкритому доступі, що як це повільно можна зробити. Це курси інтенсивні, але жодної дірки я не допускаю. Якщо у вас виникла дірка, це означає, що бігом ноги в руки, руки в ноги до Людмили Анатоліївни і питати, де можна взяти матеріал, якщо ви його пропустили на YouTube, бо всі матеріали є, дірок не можна допускати, не можна. У мене індивідуальні студенти, мені немає куди їх брати, і вони на B1 не розуміють, А2, як так? Бо дірка, ситуація, розумієте? Погано. Робіть 15. Лезе, що тут у нас робиться? Дібруде Дасля. Так, значить, ми з вами присвячуємо зараз час читанню, брати Даслери. Спочатку прочитайте і прослухайте текст повністю і не користуйтесь словником. Як так? Так, це сторінка, мої хороші, 187. Хто дивиться зараз і лінується, або немає змоги роздрукувати або дивитися, я вам збільшу максимально і буду так от повзати по цьому всьому ділу. Добре, 20, вибачте, перший трек. Так, я йду в нашу групу. Де мені група? Інтеграційний мій курс. Зараз матеріали для прослуховування. 21-й в путь. Kapitel 9, Aufgabe 15. Yes. Lesezeit. Die Brüder Dassler. Das Duell der Brüder. Als Christoph und Paulina Dassler Ende des 19. Jahrhunderts in einen kleinen Ort namens Herzogenaurach zogen und dort 4 Kinder bekamen, spielte Sport in ihrem Leben keine große Rolle. Das änderte sich bald. Denn der jüngste Sohn Adolf, genannt Adi, interessierte sich für viele Sportarten. Leichtathletik, Fußball, Boxen oder Eislaufen. Nach dem Ersten Weltkrieg 1914 bis 1918 machte der Junge aus seinem Interesse ein Geschäft. Er produzierte Sportschuhe in der Waschküche seiner Mutter. 3 Jahre später stieg auch Adis Bruder Rudolf in das kleine Unternehmen ein. Zusammen gründeten sie 1924 die Gebrüder Dassler Schuhfabrik. Adi und Rudolf waren sehr unterschiedlich, aber die Partnerschaft funktionierte am Anfang gut. Adi war eher ein Erfinder und arbeitete an der Weiterentwicklung der Schuhe, Rudolf war ein sehr guter Verkäufer.
Leider verstanden sich die Ehefrauen der Brüder nicht gut. Es entstanden erste Konflikte. Die Probleme wurden noch größer, als zur Zeit des Nationalsozialismus 1936 in Berlin die Olympischen Spiele stattfanden. Rudolf wollte seine Sportschuhe nur an deutsche Athleten verkaufen, aber Adi ging einen anderen Weg. Er fuhr nach Berlin und gab seine Schuhe dem Afroamerikaner Jesse Owens. Und Owens gewann in Dasslers Schuhen 4 Goldmedaillen. Als der Zweite Weltkrieg 1939 bis 1945 begann, musste Rudolf zur Armee, Adi nicht. Er führte die Firma alleine weiter. Politische Konflikte in und nach dem Krieg und die privaten Probleme führten 1948 zum endgültigen Bruch. Rudolf zog mit seiner Familie aus dem gemeinsamen Haus aus und die Brüder teilten die Firma. Adi blieb in der alten Fabrik und gab seiner Firma den Namen Adidas. Der Name besteht aus seinem Vornamen Adi und den ersten 3 Buchstaben von Dassler. Rudolf zog in ein Fabrikgebäude auf die andere Seite des Ortes um. Er gab seiner Firma den Namen Puma. Der kleine Ort Herzogenaurach ist geteilt durch einen Fluss. Die Familie war es nun auch. Schon nach kurzer Zeit machten Adidas und Puma Fortschritte und wurden zu Konkurrenten. Sie produzierten leichte Schuhe für Leichtathleten oder Fußballer. 1953 erfand Adolf Dassler den Stollenschuh, damit Fußballer sicherer laufen konnten. Mit diesen Schuhen gewann Adi auch das erste Duell der Brüder. Die deutsche Nationalmannschaft wurde 1954 Fußballweltmeister in Adidas-Schuhen. Adidas gegen Puma, das war nicht nur ein Zweikampf zwischen den beiden Brüdern, es war auch eine Rivalität der Familien von Adi und Rudolf. Die Söhne Horst Dassler, Adidas, und Armin Dassler, Puma, sowie deren Kinder führten den Kampf weiter, später die Enkelkinder. Es kam zu Intrigen, Streit und Prozessen vor Gericht. Am Ende haben die Familienmitglieder ihre Firmenanteile verkauft. Adidas und Puma gibt es in Herzogenaurach immer noch, aber sie werden von anderen Eigentümern geleitet. Ось така ситуація. Цікава історія, правда? Перекладемо, розберемо поєдинок братів. І ось у нас картинка Герцогенаурах, старе місто. Така красотіль. Ну, гайда по абзацам, як я вас заохочую. Поїхали. Так як Кристоф і Пауліна Дасле наприкінці 19 століття переїхали до маленького містечка під назвою Герцогенаура і народили там 4 дітей, спорт не відігравав великої ролі в їхньому житті. Ліпше перекласти «коли» в даному випадку є. Невдовзі це змінилося, оскільки молодший син Адольф, якого звали Аді, захоплювався багатьма видами спорту – легкою атлетикою, футболом, боксом і катанням на ковзанах. Після Першої світової війни, 14-18 роки, 10-річний хлопчик перетворив своє захоплення на бізнес. Він виготовляв спортивне взуття в пральні своєї матері. Через 3 роки брат Аді Рудольф також приєднався до невеликої компанії. Разом вони заснували Gebrüder 15 Dassler Schuhfabrik у 24-му році. Аді і Рудольф були дуже різними. Так, але на початку партнерство працювало добре. Аді був більше винахідником, працював над подальшим розвитком взуття. Рудольф був дуже хорошим продавцем. На жаль, дружини братів не ладнали і виникли перші конфлікти. Так, ось там зноска, треба її захопити теж ту зноску. Проблеми стали ще більшими, коли Олімпійські ігри відбулися в Берліні в 36-му році за часів нацизму. Рудольф хотів його, що він там хотів. Зараз ми пральню подивимося. Перша пральня – кімната для прання білизни, ясно. Друге – кінець стосунків, останній «Entschuldigung», останній перерва, а чи це місток, кінець стосунків. Що там він щось хотів його, Рудольф хотів його. Так,
спортивне взуття бути доступним лише німецьким спортсменам, але Аді застосував інший підхід. Він поїхав до Берліну і віддав своє взуття афроамериканцю Джесі Оуенсу. І Оуенс виграв 4 золоті медалі у взутті Даслера. Його! Коли почалася Друга світова війна, 39-45, Рудольф мав піти в армію. А Аді ні. Він продовжував керувати компанією одноосібно. Політичні конфлікти під час і після війни та приватні проблеми призвели ось він до остаточного розриву, той місток 48-му. Так. Рудольф. Рудольф і його сім'я переїхали зі спільного будинку, і брати розділили компанію. Аді залишився на старій фабриці і назвав свою компанію Адідас. Ім'я складається з його імені Аді та перших трьох букв Даслеру. Рудольф переїхав до будівлі фабрики на іншому кінці міста, і свою компанію він назвав Ума. Маленьке містечко Герцогенаура розділене річкою, і сім'я була розділена тепер також. Так, десь ти побіг. Ну, ти глянь, що я хочу подивитися. І... Так, що тут у нас? Фотографія, скульптура. Це зображення, скульптура Адольфа Даслера, винахідника. Бачите, як символічно він тримає взуття у себе в руці. Добре, schon nach kurzer Zeit. Оце я хочу, щоб ви розуміли, чому kurzer Zeit. Ось навіщо мені ці граматики всякі. Добре. Вже через короткий час Adidas і Puma досягли прогресу, тут написано, і стали конкурентами. Виробляли легке взуття для легкоатлетів і футболістів. У 53-му році Адольф Даслер винайшов взуття з шипами, щоб футболісти могли бігати. З цими бутсами Аді також провів перший поєдинок між братами, виходить, які стали чемпіонами світу в кросівках. Цікаво. Останній абзац. Дякую, що дотерпіли, мої студенти. Адідас Геген Пума. Адідас проти Пуми. Це була не просто дуель між двома братами, це було також суперництво між родинами Аді і Рудольф. Боротьбу продовжили сини Горст Даслер Адідас і Армін Даслер Пума та їхні діти, згодом внуки. Були і інтриги, суперечки, і розгляди в суді. Зрештою, члени родини продали свої частки в компанії. Адідас і Пума все ще існують у Герцогенаурі, але ними керують інші власники. Так, ми виконали це завдання, ми його прочитали, що вони хотіли від нас. Не користуватися словником, ну, який я була замість словника. Так, дайте мені подивитися всю сторінку повністю, 188. Добре. Що вказано в тексті? Поставте хрестик перше. У тексті йдеться про перше сімейну історію, б успіхи компанії чи розробку спортивного взуття. Друге. Спортом цікавилися перше, вся родина Даслер, б ніхто в родині, в молодший син Адольф. Третє. Брати Адольф та Рудольф мали тісну дружбу, б мали різні таланти, в хотіли заробити багато грошей. Четверте. Суперечка між братами А мала багато причин, Б була започаткувалася в 36-му році, і В виникла після Другої світової війни. П'ять. В 48-му році Рудольф переїхав в інше місце. Компанія стала розділилася. Це взуттєва фабрика, і В. Рудольф продав взуттєву фабрику. Ой, ти сьогодні онуки керують компаніями Adidas і Puma. Б. Компанії більше не належать сім'ї Даслер, і В. у Герцогенаурі більше немає компанії. Так, що ви обираєте? Ставте відео на паузу, робіть вправу. Так, вам хороші. Першому ми маємо вибрати з вами А. In dem Text geht es eine Familiengeschichte. Ну да. Друге – це чому für Sport interessierte sich der jüngste Sohn Adolf?
Ja. Rätsel B. Die Brüder Adolf und Rudolf hatten unterschiedliche Talente. Der Streit zwischen den Brüdern hatte viele Ursachen. Im Jahr 1948 wurde die Firma Gebrüder Dassler Schuhfabrik geteilt. Ja, ich heute gehören die Firmen nicht mehr der Familie Dassler. Das было сказано кинцевтакие. Якщо у вас не так, перечитайте мої хороші текст. Тексту необхідно прослухати не менше 4 разів ще. Послухачка у вас є, я вам закинула нашу групу, все там є. Хто важко йому це дивитися, як я повзала туди-сюди, то посібник у групі теж є. Саме гроші Б. Прочитайте текст ще раз. Підкресліть важливі слова, які ви не розумієте. Запитайте інших учнів про значення або знайдіть слова в словнику. Окей. Вас бідуйте, що означають наступні речення. Упорядочіть. Перше єсть. Аді перетворив свій інтерес на бізнес. Де? Аді захоплювався спортом і заснував компанію з виробництва спортивного взуття. Добре. Ставте відео на... Дайте, я вам розберу і потім поставити відео на паузу, зробите. Перше. Партнерство спрацювало добре. Два. Рудольф приєднався до компанії. Три. Так, сини і онуки продовжували боротьбу. Чотири. Стосунки між двома братами погіршувалися і погіршувалися. І треба з'єднати з А. У наступних поколіннях теж було суперництво. Б. Брати добре працювали разом. Це два брати мали все більше проблем один з одним. Де вже взяли? Наберемо Е. Рудольф взяв на себе завдання в компанії. От тепер ставте на паузу. Тож, першому у нас виходить Б. Так, партнерство працювало добре, і брати добре працювали разом. В другому виходить у нас Е. Рудольф приєднався до компанії, і Рудольф взяв на себе завдання в компанії. Мишка скаче, це незручно. Третє. А. Сини продовжували і онуки боротьбу. У наступних поколіннях теж було суперництво. І четверте. Це. Стосунки між братами погіршувалися і погіршувалися. І два брати мали все більше проблем один з одним. Ну що ж, дивимося тепер. Обговоріть, дискутіремо, обговоріть наступні запитання в парах, а потім повідомте про свої результати. Чи зацікавив вас текст? Що вас дивувало? Чи носите ви одяг Adidas чи Puma? Не одяг, одяг або взуття, таке є. Які бренди носять гравці відомих футбольних клубів, відомі спортсмени у вашій рідній країні? Купуючи спортивний одяг, чи звертаєте ви увагу на бренд? Якщо так, то яких брендів ви любите носити? Одяг яких брендів? Я напишіть. Навіть якщо не відсилаєте мені, просто сядьте самі і напишіть речення. Так, ну ліпше мені. Ого, 14 штук. Ліпше мені відсилати. Так, Фертіфен, поглиблення. Окей. Поглибити треба нам словниковий запас із тексту. Складіть речення в претерітумі. Наприкінці 19 століття Крістоф і Пауліна Даслер переїхали до Герцегенаураха. Та це ж те саме. Це ж із тексту речення. Все. Ви знаєте, тексти ми завчаємо. Ось вам лайфхак. Як вивчити структури ці всякі. Треба завчати. Четверо дітей. Ну, виконуйте, дивіться. Якщо у вас немає сторінки, ось так воно виглядає. Робіть, бо зараз я буду коментувати. Претерітум, пригадуйте претерітум. На Б1 тут такі самі будуть схожі, це ж один многопошибовий цей інтенсивний курс. А тут буде і кон'юнктив уже, і пасів. Робіть, робіть, пишіть, візьміть тетрадочку. Так. Ось воно. Ну що, поїхали. Всі речення із тексту. Має виглядати воно у вас ось так. Поїхали. У них було четверо дітей. Молодший син Аді захоплювався багатьма видами спорту. Третє. Після Першої світової війни хлопець перетворив свої зацікавлення хобі на бізнес. Чотири. Через 3 роки Аді
Адіс, Брудо. Брат Аді Рудольф також приєднався до невеликої компанії. 5. У 24-му році вони заснували взуттєву фабрику братів Даслер. 7. Яке 7? 5. 6. Так. Партнерство працювало спочатку добре. 7. Аді працював над подальшим розвитком взуття. Так, 8. Рудольф продавав їх. 9. У 36-му році Аді поїхав у Берлін і запропонував своє взуття Джесі Оуенс. Оуенс, 11. Оуенс виграв у взутті Даслер 4 золоті медалі. Так, 11. Після багатьох конфліктів брати розділили компанію. 12. Аді та Рудольф назвали свої компанії Adidas і Puma. 14. Пробачте. Зрештою, сім'я Дастер продала обидві компанії. Так, сумно це все, окей. Так. А ось я групен Абай. Ага. Що тут? Корисні фрази, які вам треба завчити. Групова робота, презентація компанії. Придумайте компанію в малих групах і презентуйте компанію класу. Якщо ви працюєте в компанії або добре знаєте компанію, ви також можете представити її. Використовуйте наступні фрази. Ми, яка компанія? Маленька, середня, велика компанія. Unternehmen – це те саме. Ми – мале, середнє, велике підприємство. Наша назва походить від bedeutet, означає щось. Ist noch nicht, приміром, überall bekannt, знана або не знана, не скрізь. Наша компанія чи наше компанія, підприємство було засновано в такому році. Die Firmenzentrale, штаб-квартира компанії, знаходиться в. Wir haben auch Fabriken, у нас також є заводи, філії в. Ми продуцируємо, ми виробляємо, купуємо, продаємо, консультуємо, перевозимо. Наша продукція пропонує найліпшу якість. У нас стільки то працівників. Наші співробітники дуже мотивовані і висококваліфіковані, звісно. Ми хотіли б і далі розширювати нашу компанію, і ми шукаємо нових клієнтів, нових співробітників. Є успіх? Так. Саме хороші. 189 є. Так, оце цікаве. Оце класна річ. 18-те. Структури. Поїхали. Temporal setze mit als, як було у нас в тексті, я? Речення часу із als. Прочитайте речення і дайте відповіді на запитання. Коли Крістоф, це вже 89-й раз це речення, коли Крістоф і Пауліна Дасла наприкінці 19 століття переїхали до маленького містечка під назвою Герцогенаурах, спорт не відігравав великої ролі в їхньому житті. Проблеми, ось він цей Альс. Проблеми стали ще більшими, ніж вони були в Берліні за часів. Ні, проблеми стали більшими, Альсоцайт, коли на той момент, як же сказати? Я б сказала так, якби я перекладала його за часів нацизму 36-го року, коли відбувалися Олімпійські ігри. Знов-таки Альс. Коли почалася Друга світова війна, Рудольфу довелося піти в армію. Чи відбувається подія в минулому, теперішньому чи в майбутньому? Де вона відбувається? В Ферганген. Прочитайте речення і інвайзи, підказки. Минуле і теперішнє, і майбутнє. Давайте розберемо. Коли почалася Друга світова війна, повинен був Рудольф піти в армію. Так, і коли я був у нього в гостях, відбувалася суперечка. Man gebraucht als. Використовується als для одноразових ситуацій або ситуацій в минулому. І wenn використовується, коли відбувається кілька разів подія в минулому, а для подій у теперішньому і в майбутньому використовується wenn. Коли я буду в Мюнхені, я заїду. Зрозуміли? Als einmaligen. Wenn mehr maligen, Gegenwart, Zukunft, wenn. Складіть речення із als у минулому часі претеритумі. Орієнтуйтеся, наприклад, у дитинстві я їздив до школи на велосипеді.
Als ich ein Kind war, fuhr ich mit dem Fahrrad zur Schule. Зупиняйте, робіть, бо зараз я буду щось розповідати цікавеньке. Як завжди. Так, є щось. Ой, друзі, я постійно забуваю вас попросити. Якщо ви бачили ще такого вчителя, який отак само бере книжку і з початку до кінця книжку по книжці студентів веде, дайте мені будь-яка мова. Китайська, іспанська, італійська, німецька. Дайте, будь ласка, мені контакт, бо це дуже корисна річ. Ось так ось книжки вичитувати людям, це досить таки важко. Ну, самі розумієте цей весь процес. Я не там китайський во сні, там, або придихання якому-то, або медитації. Yes? А ось таке, ти береш, і ти з рівня А1 даєш людям граматику, китайський клуб, і тут дірку їм закриєш, і там, і тут, і там. І не за там 8 тисяч рук коштує один, а ось так, от як у мене до сотні євро, да, або трошечки більше. Дайте мені, будь ласка, контакти, хто таке робить. Бо це дійсно трудяжка, і я б хотіла, ну ось у мене є задумки зібрати своїх колег, ось таких трудівників, і щось цікаве з ними робити. Бо це дійсно людина горить ось цим, це корисна річ. Бо не можна робити те, що 7 років у сні, це просто ужас. Поїхали мені гроші. Якщо знайдете, дайте мені, будь ласка, контакт. Що хочете, соціальну мережу, а можете YouTube якийсь, як хочете. Що у вас вийшло? Так, коли Макс був маленький, він мріяв про бренд, на який бренд? Болід. Болід Формули 1. Друге, Альс, Аня. Коли Аня пішла в перший клас, їй подобалося вчитися. Да? Третє. Коли Філіп ще навчався, він розробив свої перші пристрої. Четверте. Коли Філіп закінчив навчання, він заснував компанію. П'яте. Сюзанне ім дритен штоді. Коли Сюзанна була на третьому курсі університету, вона проходила практику у великій компанії. Це тут якийсь байшпіль, для вас буде якась розмова, напевне, я. Ergänzen Sie frei. Доповніть так, як ви вважаєте за необхідне. Добре. Коли мені було 10 років, щось там. Коли я ще вчився в школі, щось там. Коли я навчався, вчився на якусь професію, то. Wenn ich über, коли мені буде за 70, то. І тут є байшпіль, я бачу. Так. Оп-оп-оп-оп. Ось він, цей байшпіль. Давайте подивимося. Воно дрібне, я розумію, але в групі в нас теж є ця штучка, можна подивитися, збільшити собі, роздрукувати, що хочете, знаєте, і робіть. Але просто зараз я його збільшу, і воно все оце втіче, я не зможу його зробити нормально. Hatte ich meine ersten Klavierstunden. Я почав проходити свої перші уроки на клавірі, на фортепіано. Я займався футболом тричі на тиждень. Так. Я багато. Habe ich viel gelesen. Що це він каже? Я вчився. Я багато читав. І разі ich gerne genieße das Leben. Я буду подорожувати іноземними країнами і насолоджуватися життям. Дай Бог. 19. Так, мої гроші. Імейл до. Значить, надіслати електронний лист подружці другої. О, листи. Це ж наші листи. Бачите, вони вас уже готують. Так. Другові подружці потрібен новенький смартфон. Напишіть йому їй електронний лист і напишіть про такі моменти. Haben Sie selbst? У вас самого є смартфон? Що ви можете робити зі своїм смартфоном? Чи можете ви порадити пристрій якийсь? Скільки коштує новий пристрій і де ліпше купити смартфон? Починаємо так. Дорогий, дорога, дорогий. Дякую тобі за твій електронний лист. Отже, ти хочеш купити новий смартфон. І пішло. Добре. І ми заходимо з вами в Übungen zur Vertiefung und zum Selbststudium. Що тут у нас робиться? Нічого складного. Це все, що ми з вами вчили за ці години по капітелю 9. Тема та сама, важливі винаходи, доповніть правильним дієсловом у минулому часі. У вас є революціонувати, презентувати, entwickeln, забрали вже, розвивати, експериментувати, herstellen, треба дивитися, виготовляти, бути, weiterführen, далі продовжувати, retten, судити, десь вже було це. А, ось ж, точно. Haben, мати, і erfinden, винаходити. Ну все, поїхали, ставте відео на паузу, зараз будемо з вами робити. Перше.
Хімік Фелікс Хофман із компанії Bayer. Пам'ятаєте ті сторінки? Ви можете повернутися і подивитися, там все написано. Розробив аспірин в 1879 році. Аспірин був першим, що... О, зараз потім бачиш, прочитаю. Першим болезаспокійливим засобом з мінімумом побічних ефектів. Друге. Швейцарська компанія Nestlé повинна була створити напій з кофеїну у вигляді порошку. Фірма, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять слів вам треба було ставити. Фірма експериментувала 5 років без успіху. Продукт мав жодного смаку. Так, хімік Макс Моргенталя. Пюрте, і воно розірветься, вайте, пюрте, де воно ділося, дослідження інзане приватен кюхе, вайте, і в 36-му році він презентірте ер ден ерстен інстант кафе дієфе. Ось така ситуація. Третя подушка безпеки була розроблена компанією Mercedes-Benz і врятувала, ретете, тобто це не судити, а рятувати, Шон Філі Лєбен. Четверте. Так, чіпова картка. Ерфанден. Де вона тут? Юрген Детльоф und Helmut Grödegrub 1969. Die Erfindung, винахід. Революціонірте. Поставив на щабель вище. Zahlungsfähige платіжні операції. 53-го року. Штельте Г. Розірваний. Штельте Адольф Дасле, ден Ерстен Шуміт Штолін із оці ж буци із шипами хе, цими червиками. Німеччина виграла чемпіонат року, ой, чемпіонат 54-го року. Ну, все, що ми з вами робили. Так, тут в нас під'їхали якісь євро. А що робити з ними? Чи знаєте ви коли? Сформулюйте запитання та відповіді, використовуючи пасивний стан минулого часу, а саме в претеритумі. Ну що ж, претеритум пасів ми з вами розбирали. Хто забувся, ніяких дірок, йдете до мене, кажете, я не можу на YouTube знайти урок. Будь ласка, поможіть мені. Запровадити євро так, як платіжний засіб 1 січня 2001-го. Чи знаєш ти, коли було введено євро як платіжний засіб, його було 1 січня 2002 року введено. Все, зупиняйте. І будемо зараз розбирати, коли Америку було entdecken. Так. Weißt du, when America entdeckt wurde? І початок ось у вас as, воно, виходить, wurde. І списуєте рік 1492, це значить Колумб, ось той, entdeckt її. Друге. Weißt du, wann der Eiffelturm gebaut wurde? І ми кажемо, це ж він. Бачите, де, значить, це він, Турн, wurde zwischen ці роки gebaut. Weißt du, wann das erste iPhone präsentiert wurde? Es wurde такого-то року präsentiert. Weißt du, wann die Schweizer Firma Nestlé gegründet wurde? Sie wurde такого-то року gegründet. І weißt du, wann das Auto erfunden wurde? Es wurde такого-то року erfunden. Така ситуація. Всі у нас erfundene, всі gegründete, партиципи викидаються в кінець. Спочатку йде хто, потім перше допоміжне, потім якогось року, і потім аж в кінці буде партиціп. А в питанні weißt du, це виходить не пряме питання, weißt du, кома, ван, потім ви кажете хто, потім ви ставите партиціп, а потім допоміжне. Зрозуміли? У вас має бути ось таке питання із допоміжним на кінці, бо у вас weißt du стоїть. А у відповіді прямий порядок слів у реченні «по», потім «допоміжне», потім «коли», а потім «партиці». О, послухачка наступна, 22-га. Добре. Але спочатку прочитаємо, що вони від нас хочуть. Справа номер 3. Так, кулінарні винаходи. Прочитайте тексти та доповніть пасивними дієприкметниками. Зверніть увагу на подав час. Потім прослухайте рішення. Можна і так? Добре. Ну, поїхали. Давайте подивимося за хартортик. Боже мій. Ставте на паузу. Виконуємо і зараз будемо слухати.
Kapitel 9, Vertiefungsteil, Übung 3. Kulinarische Erfindungen. Der Toast Hawaii. Kennen Sie den Toast Hawaii? In Deutschland kennt den Toast jeder. Auf Hawaii kennt ihn vermutlich niemand. Der Toast wurde in den 1950er Jahren vom berühmten ersten deutschen Fernsehkoch Clemens Wilmenroth erfunden. Beim Toast Hawaii wird auf eine Scheibe Toastbrot Schinken, Ananas und Käse gelegt. Der Toast wird dann im Ofen warm gemacht. Die Currywurst. In keinem Land wird so viel Currywurst gegessen wie in Deutschland. Etwa 800 Millionen Würste werden jedes Jahr verkauft. Im Currywurstmuseum in Berlin werden die Besucher über die Geschichte der Currywurst informiert. Als Erfinderin der Wurst gilt Hertha Heuver. Am 4. September 1949 hat die Berlinerin zum ersten Mal Tomatenmark, Paprika und Curry gemischt und diese Soße zusammen mit einer gebratenen Wurst verkauft. Das Rezept wurde von Hertha Heuver als Patent angemeldet. Die Sachertorte. Die Sachertorte ist eine Spezialität der Wiener Küche. Sie wurde 1832 vom jungen Kochlehrling Franz Sacher zum ersten Mal hergestellt. Franz Sacher überzog einen Schokoladenkuchen mit einer Schicht aus Marmelade und einer Schicht aus Schokolade. Am Anfang interessierte sich niemand für die Torte. Sie wurde erst 1876 bekannt, als das Hotel Sacher in Wien eröffnete. Die echte Sacher-Torte wird noch heute im Hotel Sacher in Handarbeit produziert. Бачите, вони навіть пишуть, в якому часі, дуже корисно. Ну що ж, поїхали, почнемо із тосту, розберемо гавайський тост. Чи знаєте ви про щось про тост з Гаваїв? У Німеччині кожен знає тост, а на Гаваях його, мабуть, ніхто не знає. Тост було винайдено в 50-х роках відомим першим німецьким телевізійником Клеменсом Вільменродом. Ось вони написали критерітум Erfinden wurde erfunden. Так, що тут? Файна шайба. Для тосту Гаваї. І пишуть нам wird gelegt. Presens. Тому що в теперішньому часі пасіння на скибочці тосту хліба. На скибочці шайби кругляшок. Ну, шайба – це не обов'язково кругляшок. На скибочці хліба кладемо шинку, ананас і кезе. І сир. Тост, презенс. Потім в духовці треба розігріти. Махом. Він же не сам себе розігріє, значить пасів. Вірд, гемах. Ой, отут буде вірд, а тут гемах. Тепер ми переходимо. Так, хто не зрозумів, значить пасів треба підтягнути в презенсі, да? І в претерітумі. Далі, карі-вурст. В жодній країні немає стільки карі-вурсту, як в Німеччині. Essen presence. Wird gegessen. Їсти. З'їдаю. Тут буде wird, а тут партиціп gegessen. Приблизно 800 мільйонів вюрсте werden verkauft. Продається верден, є десь я феркав, продається в музеї карі-вурсту у Берліні інформірт презенс. Верден, інформірт, тобто їх поінформують без ухерівці. Дивіться, вони хочуть відділятися, бачите? Ось тут верден. Верден, ді без ухерівці про історію карі-вурст, інформірт. Так, винахідником ковбаси цієї вважається Герта Хойва. 4 вересня 49-го року берлінка, бо я знаю, змішала томатну пасту, перець і карі і продала цей соус разом зі смаженою ковбасою. І рецепт «Anmelden preteritum» був змінений «Wurde angemeldet», тому що це минулий час «Wurde angemeldet» ким? Гертою Хойвер, запатентований я. Тепер «Захар торт». Так, торт «Захар». Це фірмова спеціалітет, фірмова страва віденської кухні зі Herstellen Präteritum. Вперше її приготувала в 32-му році 19-го століття. Молодий учень приготував учень кухаря Франц Захер.
Відповідно, це минулий час. Wurde hergestellt. Зверніть увагу на hergestellt, який в'єднаний кучі. Wurde такого-то року hergestellt. Пан Захар покрив шоколадний торт шаром варення і шаром шоколаду. На початку торт нікого не зацікавив, боже мій. Про це стало відомо про нього лише в 76-му році, коли у Відні відкрився готель «Захар». І справжній торт «Захар» все ще продуцірт виробляється вручну. Продуцірт, бо це теперішній час. Продуцірт. Класно, правда? Що тут робиться? Über vergangenes berichten. Добре. Як передати думки про з точки зору минулого? Я, als ich, коли я навчався в середній школі, я хотів стати лікарем. Als ich das Gymnasium besuchte, wollte ich Arzt werden. Так, ставте відео на паузу, робимо. Так, поїхали. Als das erste Studienjahr vorbei war. Так, і що? Це шматочок. Коли закінчився перший рік навчання, als das erste Studienjahr vorbei war, habe ich die Studienrichtung gewechselt. Окей, змінив напрямок навчання. Друге, що у вас вийшло, коли я подав заявку на свою першу роботу, als ich mich meinen ersten Job bewarb, або beworben habe, war ich noch nicht sicher, ob ich wirklich als Betriebswirt arbeiten will. Теж не впевнений був, ja? Так, трієчку дивимося. Коли я з моєю дружиною познайомився, arbeitete ich noch bei einer großen Firma. Чотири. Ich wurde erst selbstständig, коли я заснував свою власну компанію. Так, наймати спочатку. Коли у мене була перша важлива зустріч, war ich sehr nervös. Zum Glück lief alles gut. Бачите, все пройшло чудово. То де ж у нас буде als, де в нас буде when? Ану, давайте ставити. Пам'ятаєте правило? Gestern і heute. Поїхали. Де у вас буде als? Ставте відео на паузу. Зараз подивимося, де у вас буде als. Так. Коли у мене була перша співбесіда, я спізнився. Окей. Сьогодні важлива розмова, я прийду вчасно. Ага, значить буде when, якщо це майбутній час, я? Я вперше брав участь у зборах, нічого, habe ich nichts gesagt, нічого не сказав. Значить буде als, минулий час. Erste Mal буває тільки вперше. Третє. Сьогодні беру участь у зустрічах, люблю багато говорити. Сьогодні, теперішній, значить when. Старий, а раніше у нас був старий ксерокс. Кожного разу, коли я хотів скопіювати документ, копіювальний апарат ламався. Якесь прокляття. Вен, це кожного разу, повторю, Надія, 5. Так, хочу скопіювати документ сьогодні, ключове. Мені часто доводиться це чекати. Хорошо, це залежить від багатьох колег, які стоять біля копіювальної машини і розмовляють. Ситуаціон, вен, це постійно відбувається. 6. Коли я презентував свій перший проєкт, це по-любому альс, бо перший. Я наробив багато помилок, значить буде als. Є 7. Сьогодні представляю, працюю з картинками, читаю слайди, значить це буде when, бо постійно. 8. Знову таки, Ерстен вже als, був щасливий, коли отримав своє перше велике замовлення. Я. І останнє буде when, тому що сьогодні я отримую замовлення, знаю, скільки це роботи, це буде heute, вже ключове. Так, і давайте ще Gespräch im Geschäft. Розмова у магазині, поламаний айфон. Час. Що вони хочуть? Я хочу зменшити, виходить, глупа тінь. Ось так. О. Значить так, вони кажуть, що ми повинні заповнити діалог і послухати рішення. Продавець каже, ну давайте слухати рішення. Заповніть відео на паузу, ви знаєте, як ми це завжди робимо, а я... Піду вам показувати опору. Це у мене трек і у вас 23-й. Гайда. Kapitel 9. Vertiefungsteil. Übung 6. Gespräch im Geschäft. Ein kaputtes Smartphone. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Guten Tag.
Gestern habe ich bei Ihnen ein Smartphone gekauft. Heute Morgen wollte ich es benutzen, aber es funktioniert nicht. Haben Sie den Kassenzettel mit? Ja, hier ist der Kassenzettel. Danke. Wo liegt das Problem? Also, wenn ich das Telefon anschalte, passiert gar nichts. Darf ich mal sehen? Ja, natürlich. Ich denke, wir können das Gerät nicht reparieren. Ich will ja auch keine Reparatur. Ich möchte das Handy umtauschen. Ist das möglich? Ja, selbstverständlich. Sie bekommen ein neues Gerät. Vielen Dank. Це ви повинні були ось тут вставити. Я сподіваюся, що у вас так і получилося. Давайте розберемо. Добрий день, що я можу для вас зробити? Добрий день, вчора я отримала від вас смартфон, а сьогодні вранці хотіла скористатись, та він не працює. Квитанція з вами? Так, ось квитанція, дякую. А де проблема? Коли я вмикаю телефон, нічого не відбувається. Можу подивитись? Так, звичайно. Я думаю, ми не зможемо вам відремонтувати пристрій. Я теж не хочу ремонтувати, я хочу обміняти мобільний телефон. Це можна зробити? Так, звичайно, ви отримуєте новий пристрій. Дуже дякую. Ось така ситуація, все дуже просто. Саме гроші, дуже довгий урок. Ми з вами завершимо капітелі завтра. І нас чекає Б1, я жду. Я дуже хочу вже починати Б1. До зустрічі, хорошого вам сьогодні, до завтра.